Їх не здолав карантин та електронні книги. 30 вересня відзначають Всеукраїнський день бібліотек. Як живеться бібліотекарям? Чи є у них відвідувачі? Та як відзначають своє професійне свято? Розповість Тетяна Куліковська. Ви берете цукерку, вибираєте, але до кожної з них, до смаколика, приєднано питання. Ви розумієте, що на нього треба відповісти. Прошу. Ви виберіть найсмачніше. Скільки років в обласній бібліотеці для юнацтва? Ну, як ти думаєш? Ну, я думаю, десь років 30-40. Ну, ти вгадала, а в сторону 40 це буде ближче. За правильні відповіді працівники обласної бібліотеки для юнацтва дарують книги. Різноманітні конкурси влаштували для популяризації книги. Та й бібліотекарі кажуть, через карантин стали менше спілкуватися з читачами. Дуже сумуємо за своїми читачами, за можливістю спілкуватися не онлайн, а офлайн, за передаванням книг, і не тільки за передаванням книг, а за тим, що ми маємо можливість з ними говорити, спілкуватися. Будь-хто може підійти, дізнатися, які класні книжки в нас нові прийшли в нашу бібліотеку, відповісти на невеличкі запитання. Інколи це такі смішні запитання, але інколи ми просто хочемо дізнатися більше про наших читачів. Також перехожі можуть залишити на дереві відгук про роботу бібліотекарів. Бібліотека – це джерело знань, справжній книжковий рай і інтелектуальний центр, компетентні та ввічливі бібліотекарі. На захід прийшли і школярі. Їх бібліотекарі називають волонтерами, адже діти популяризують паперові книжки серед ровесників. Дівчата розповідають, що часто збираються компанією у бібліотеці та обговорюють прочитане. Хобі читання книг, але можна сказати, що це як для читання для власної душі. Це просто поринаєш в інші світи, ти знайомишся з новими героями і, звісно, потім маєш про що поговорити зі своїми друзями. Я обожнюю запах нових книжок, як би це дивно не звучало. Мені, в принципі, паперові книжки більше подобаються, ніж електронні, але я намагаюся читати всюди, де б це не було. Читання – це моє хобі, воно займає, напевне, весь мій вільний час. Ми двоє маємо дуже багато спільних тем для розмов. 2 роки тому в бібліотеці реєстрували 15 тисяч читачів, тепер більше 10. Причина – карантин. Через обмеження бібліотека не працювала по декілька місяців. Електронні книги трошечки витісняють наші книги, але книга була, є і буде. Коли читаєш книжку в паперовому варіанті, ти відчуваєш дух тієї книги. Є в нас такі старші читачі старшого віку, які приходять, набирають книг скільки можуть, бо вони так не можуть часто приходити, але читають постійні читачі. У бібліотеці йдуть в ногу з часом, асортимент книг постійно поповнюють новинками. Також відвідувачі можуть взяти почитати комікси, які є популярними серед молоді.